до Всесвітнього дня книги в Миколаєві розпочалась Миколаївська книга. Книговидавці представлятимуть свої видання до 28 квітня включно. Проходитимуть більшість акцій у бібліотеці. Отже, дивіться сюжет Олени Ігнатенко. Художні, наукові та історико-краєзнавчі видання. На виставці весь спектр сучасного книговидавництва Миколаївщини. Протягом 9 днів свій творчий доробок презентують самі автори, серед яких, зокрема, Дмитро Кремень, Анатолій Маляров та Володимир Кучков. Мы приглашаем всех николаевцев, приглашаем на все мероприятия. Мы рады, что Николаевская книга живет, продолжает выпускаться, несмотря на все сложности, на все трудности. И, конечно же, это очень важно для нашего города. Книга – это культура, это духовная жизнь нашего города, а без духовной жизни перспективы города невозможно увидеть. Партнерами виставки стали 17 миколаївських видавців. Родзинкою заходу стане презентація сигнальних видань, тобто книжок, які вийдуть в тираж найближчим часом. Впечатляє, що у нас видаються книги, в нашому Миколаєві багато хороших і різних. І желаю і собі, і вам, щоб у нас було час всі ці книги прочитати. Заходи, присвячені Міжнародному дню книги, відбудуться в усіх бібліотечних закладах Миколаєва. А у дитячому містечку «Казка» влаштують обмін книжками для наймолодших читачів. У різних куточках містечка працюватимуть тематичні арт-майданчики та письменницька лавка з автограф-сесією авторів. Олена Ігнатенка, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.